Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. У суботу на ярмарках у Тернополі реалізували сільськогосподарську продукцію більше, ніж на 5 мільйонів гривень. У День Пресвятої Богородиці та День українського козацтва у Тернополі пройшов 10-й всеукраїнський фестиваль козацької пісні «Байда». Сьогодні відзначають День білої тростини або День сліпих. З цієї нагоди в обласному навчально-інформаційному центрі сліпих і слабозорих влаштували мистецьку акцію. Сьогодні президент України Віктор Янукович провів нараду з питань розвитку оборонно-промислового комплексу. Про готовність житлово-комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період та до опалювального сезону говорили сьогодні під час селекторної наради на засіданні уряду під головуванням міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолія Близнюка. Відбулася нарада з керівництвом регіонів, профільних управлінь місцевих держадміністрацій, підприємств галузі та міськими головами обласних центрів та міст обласного значення. І до новин краю. Незважаючи на те, що 15 жовтня – традиційний день початку опалювального сезону, у Тернополі батареї ще холодні. За інформацією прес-служби міської ради, причиною є те, що середньодобова температура є не менше 8 градусів. Оскільки, за даними синоптиків, тиждень буде теплим, то точної дати початку подачі тепла у дитячі садочки, школи, лікарні та житлові приміщення ще немає. У Тернополі у суботу відбулися осінні ярмарки сільськогосподарської продукції. Організація таких торговець здійснювалася з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Продукцію представили виробники з усіх районів області. Кілька мікрорайонів Тернополя перетворились на великі осередки гамірної торгівлі. Люди мали можливість придбати овочі, фрукти, крупи, сир, олію, масло, борошно, м'ясо, ковбасні вироби, консервацію за ціною виробника. Вони в першу чергу купували капусту, моркву, швидко розібрали недорогу гречку. До багатьох точок виїзної торгівлі вишукувалися черги. Людей задовільняє ціна та якість товару. Скільки купили бутилок олії? А сусіді взяла і собі взяла. Що тут дешевше набагато? Набагато дешевше, набагато дешевше. Ви задоволені такими ярмарками? Задоволена, я приїхала зі Східного спеціально за олією. Як вам ярмарка? Нормально. Що є на ярмарку? Тільки щоб гроші були. Дешевше, як на ринку? Чи дешевше, трошки дешевше. Так, так. Ви задоволені? Поки задоволені. Капуста, по-перше. Бо то вже срок підходить такий, що треба насікти і приводитися зимку. Має бути більша ярмарка. Більше я вийшла купити м'ясо, а його немає. Де-не-де тільки все. Так що, напевне, треба було більше продуктів. Минулий раз ярмарка була краща. Ми стоїмо за м'ясом. Бачу, що м'ясо дешевше трошки, як на базарі. І тому черга. Дякуємо начальству наше, що подбав за нас. І ми дуже раді. І дай Боже, щоб кожного разу так проходили ярмарки. Ми будемо раді. І все дешевше, і овочі дешевші, і бачу, все, і гречка, все можна купити. Цьогорічна осінь щедра для хліборобів Тернопілля. Ще триває збір гречки та кукурузи, але вже сьогодні можна говорити, що вдруге поспіль аграрії краю зібрали рекордний для Тернопільщини врожай – понад 2 мільйони тонн збіжжя. Звісно, що цьому передувала наполеглива праця, яка дала добрі плоди, зауважив голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян під час відвідин ярмарку. Він зазначив, що проведення таких торговець сприяє стабілізації цін на продукти, дає можливість жителям міста придбати все необхідне. Керівник області відзначив те, що більшість продуктів тут реалізують за її собівартістю, здійснюють фасування цукру, борошна, круп у зручну для покупців за обсягом тару. Мені приємно сьогодні всіх вас тут вітати на ярмарці. Мені приємно вам доповісти, що Тернопільщина знов з хлібом. Ми маємо другий рік підряд рекордний вал хліба. В минулому році він складав 1 900 000, в цьому році понад 2 мільйони. Це добрий приклад того, що дійсно наші селяни
наші керівники сільгосппідприємств показують приклад всій Україні, як треба господарювати на землі. Ми будемо продовжувати ярмарки до самого нового року. Думаю, що це дає можливість здешевити значно ціни на продукти, на всі продукти, які виробляються в нашому краї. Також ми продовжуємо сьогодні надавати допомогу і в обласному центрі, і в кожному районі, тому що в кожному місті, районі будуть проведені найближчим часом аналогічні ярмарки. Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці та УПА голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян разом з головою обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів Андрієм Климом вручив подарунки учасникам ОУН-УПА, а також відвідали домівку тернополян Тетяни та Михайла Юхновських. Я хотів би вам, дякуючи, привітати вас з тим святом величним, це Покрови. Хай вона, Божа Матінка, вас береже, ваших діток, вас скільки онуків? У нас четверо правнуків. Троє внуків. Тобто вашу велику родину, хай Божа Матінка вас береже. Дуже дякуємо голові. І я не сподівався за таке, що він прийде і принесе подарунок. У День Пресвятої Богородиці та День українського козацтва у Тернополі пройшов 10-й всеукраїнський фестиваль козацької пісні «Байда». Вранці учасники фестивалю та гості міста зібралися на спільну літургію з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня українського козацтва у Наставній церкві Воздвиження Чесного і Животворящого Христа Господнього. Яка ще з 1530 року двічі пам'ятали тут присутність Богдана Хмельницького, який і йшов походом на Збараж зборів. І, власне кажучи, козаки дуже це місце цінують, шанують. Значить, і, як самі бачите, сьогодні є представники зі всіх 25 областей. Велика Рада збирає на цього року 250 членів, значить, 250 учасників Великої Ради. Надіємося сьогодні з Божою допомогою, значить, Покрови Пресвятої Богородиці, що все вдасться нам зробити так, як належиться. Мені приємно, що я на вашому святі. Я сам з України, і у нас там в Латвії українці живуть дружно. Вірять в козацтво, вступають. Це в нас нове, вже другий рік, як вже козацтво зародилося. А ви в нас на Тернопільщині вперше, чи ви вже тут бували? Вперше у вас. І дуже подобається вас. Тому що тут люди дивляться, хлібосольні. Я їжу на фестивалі козацької пісні «Байда» вже в четвертий раз. 2008-2009 і в минулому 2011 році, і зараз четвертий раз. Я буду співати свої пісні, музика моя «Тернопіль золотий» і козацький марш гетьмана Мазепи. По завершенні літургії святкова хода творчих колективів та представників громадськості пройшла вулицями міста за маршрутом – Наставна церква, вулиця Руська, до Театрального майдану. Відкриття ювілейного фестивалю козацької пісні «Байда» відбулося в обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. З вітальним словом від імені голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна звернувся перший заступник керівника краю Микола Головач. Він зазначив, що Тернопільщина не випадково стала столицею цього фестивалю. Саме на Тернопільщині народився засновник Запорізької Січі Дмитро Байда Вишневецький. Шановні учасники 10-го всеукраїнського фестивалю «Байда», дорогі гості, тернополяни, дозвольте мені за дорученням голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна сердечно привітати вас на Тернопільщині. Побажати вам плідної праці, хороших виступів, гарного настрою. Дякую всім учасникам і всім тим, хто доклався до цього фестивалю, адже саме такий фестиваль, він не може зупинитися. Його тільки потрібно розширювати для того, щоб ми отримали те бажане, те омріяне, що ми хочемо мати. Тому бажаю всім міцного здоров'я, щастя і підтримки такого руху і козацтва. Успіхів всім! Сьогодні Тернопіль став центром козацької пісні. Сьогодні Тернопіль поринув у світ козацької романтики, став осередком козацького духу, який збудований на козацькій історії.
на історію України. Тому що сьогодні величне свято Покрови, тому що сьогодні ми маємо честь приймати 10-й ювілейний фестиваль козацької пісні «Байда». Особливістю цьогорічного фестивалю є те, що його учасники – переможці та лауреати попередніх пісенних конкурсів. Я радий, що всі учасники, яких ми запрошували на проведення цього ювілейного 10-го фестивалю козацької пісні «Байда», практично прибули до нас. Сьогодні на фестивалі, оскільки це є фестиваль козацької пісні «Байда», власне, ми виконували козацьку пісню «В сивім полі полу». І так воно і називається, козацька пісня «Гей, хлопці, молодці». Отож, нехай пам'ять про українську героїку завжди живе у ваших серцях. Нехай фестиваль «Байда» розкривається, залучаючи щораз нових і нових талановитих учасників. Урочиста академія з нагоди 70-річчя створення Української повстанської армії відбулася в Українському домі «Перемога», розповідає Ірина Демчук. Програма дійства передбачала відкриття документальної виставки «Сила волі. Провідники українського визвольного руху 1920-1950-х років». У холі розмістили близько десятка стендів з інформацією та фотографіями провідників УПА. Зокрема, в експозиції представлені розповіді про Степана Бандеру, Романа Шухевича, Євгена Коновальця, Василя Кука. Продовжили академію у кінозалі Українського дому. Одну з таких новітніх форм, яку ми використали в цьому році, це трансляція телесеріалу «Собор на крові», який розповідає про історію державотворення 20-го століття. В тому числі про створення та функціонування Української повстанської армії. Ця трансляція відбувається щоденно в 2-й годині в відновленому кінопалаці, який раніше називався кінотеатр імені Франка. Про передумови виникнення Української повстанської армії та її діяльність розповів кандидат історичних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету Микола Лазарович. Насамперед хочу привітати тих людей, які передусім сидять в першому ряду. Тих людей, які до цього свята причетні і в ім'я яких кожна нормальна людина, кожен нормальний українець мав би згадати. Ми хочемо розказати про діяльність і біографічні дані основних діячів іменно Тернопільщини. То я сказав, 100 років нашому чільному діячі Оунівського підпілля Ярославу Стецьку, відсвятковуємо 70-ту річницю загибелі Мирона Орлика, нашого земляка з Бережанщини, який 70 років тому від рук німецьких куль загинув в Києві. Організаторами цього заходу є Тернопільська обласна рада, Тернопільська міська рада та історико-меморіальний музей політичних в'язнів. Тернопільська область до виборів готова, кажуть в облдержадміністрації. Утворена 1181 виборча дільниця. Органи місцевого самоврядування та виконавчої влади забезпечили належний стан приміщень і подбали про технічне забезпечення. Усім дільницям передані оновлені списки виборців. Окружна виборча комісія закупила канцтовари та уклала угоди про забезпечення комісій транспортом. Телефонні лінії підключено. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, так само 1155 звичайних виборчих дільниць будуть встановлені, на них будуть встановлені веб-камери. Станом на сьогоднішній день область, де повністю відповідно до графіка, і в нас на сьогоднішній день встановлено 1039 веб-камер. 17 жовтня буде відбуватися перше пробне тестування, тобто зв'язок з дільниці з Центральною виборчою комісією. Всі відповідальні працівники районних державних адміністрацій прийняли на себе акти прийому-передачі цих веб-обладнання. До Верховної Ради України з Тернопільської області балотується 65 кандидатів. Виборців у регіоні понад 150 тисяч. Центральна виборча комісія, починаючи з 21 по 23, буде передано нею в область достатню кількість бюлетенів для того, щоб всі виборці могли проголосувати. Це ще плюс 2% до загальної кількості виборців.
Ми поцікавилися, чи готові до виборів у селі Ігровиця Тернопільського району. Сільський голова Галина Голик запевнила, веб-камери встановлені, зв'язок з Києвом налагоджений. На рахунок виборів я дуже спокійна, тому що в нас все нормально. Члени комісії, всі жителі нашого села, без всяких проблем пройшло перше засідання виборчої комісії. Камери встановлені, зв'язок з Києвом налагоджений, ноутбук закритий, схований, все провірено, чекаємо виборів. 17-го числа я передаю все це на виборчу дільницю, голові виборчої дільниці. Ну і я цілком спокійна. Сьогодні Міжнародний день білої тростини. Тростина не тільки символ людей із вадами зору. Це інструмент, за допомогою якого вони можуть пізнати цей світ. У Тернопільському обласному навчально-інформаційному центрі для сліпих і слабозорих влаштували мистецьку акцію. У сім'ї Дроздів троє незрячих. На мистецьку акцію навчально-інформаційному центрі «Біла тростина» вони приїхали із села Сидорів Гусятинського району. Кажуть, що їм добратися без мами дуже важко. Сьогодні товариство «Тернопіль вечірній» подарувало їм комп'ютер. Вони переконані, що це відкриє для них нові можливості. Ми зможемо спілкуватися з другими, писати. Спілкуватися і слухати багато-багато книгів. Та я теж спілкуватися. У мене спілкування – це на першому місці, література різна. Навчитися писати. У навчально-інформаційному центрі «Біла тростина» навчається 68 дітей та дорослих. Одні з них зовсім не бачать, інші мають слабкий зір. У школі вони опановують шрифт Брайля і навики роботи за комп'ютером. Іван Колосовський 11 років працював вчителем у цій школі. Каже, підручників не вистачає, але завдяки комп'ютерам вчитися стало легше. Це дає можливість збільшувати шрифт того чи іншого матеріалу, чи щось показати. Зараз є легше. Людям із вадами зору не тільки важко навчатися, труднощі виникають із пошуком роботи. З кожним роком, як би кажуть, праця інваліда по зору витісняється, оскільки залучаються нові високотехнологічні технології. І конкурувати на ринку надзвичайно важко. Оту роботу, яку виконували інваліди по зору, сьогодні в державі, як то кажуть, виконують здорові люди, оскільки теж не задіяні роботою. Про ставлення оточуючих до тих, хто не бачить або ж має поганий зір, легко дізнатися у черзі до лікаря. 10-15 осіб сидить до того чи іншого лікаря. Інвалід незрячий з тих чи інших обставин хоче, щоб відповідно до закону Верховної Ради пройти, я вже не кажу позачергово, першочергово. Є обурення на тих людей, відбувається чи здійснюється психологічний тиск. Під час акції колективу центру «Біла тростина» вручили відзнаку міського голови. Наступного року міська влада обіцяє допомогти привести мистецьку акцію в Українському домі «Перемога». Туди добратися легше і умови краще. У Збаразькому районі Тернопільської області сталася чергова аварія із трагічними наслідками. На автошляху Тернопіль-Кременець зіткнулися два автомобілі. Від отриманих травм загинув 42-річний чернівчанин. На автодорозі Кременець-Тернопіль відбулася дорожньо-транспортна пригода, де водій автомобіля Volkswagen Golf не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив здійснення з автомобілем Mercedes-Benz, який здійснював маршрутні перевезення. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля Volkswagen Golf, а також пасажир автомобіля Mercedes-Benz отримали тілесні ушкодження. Також цього дня трапилась близько 19-ї години дорожньо-транспортна пригода, де водій автомобіля ВАЗ-2110, здійснюючи маневр розвороту, не впевнився, що даний маневр буде безпечним, та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2108. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля ВАЗ-2108 помер в лікарні. Тож, звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, що вибираючи швидкість руху, здійснюючи маневр розвороту, обгону, повороту, впевнитися, що даний маневр буде безпечним. На цьому у мене все. Це були Вісті ТТБ. Бажаю вам гарного вечора і на все добре.